Реакції партії на результати національного екзитполу збирають наші кореспонденти у штабі президентської партії, яка є лідером виборчих перегонів. Перебуває кореспондент «П'ятого» Сергій Барбо. І він на зв'язку зі студією. Сергій, вітаю. Як зустріли результати голосування згідно із даними екзитполів «Слузі народу»? Чи був присутній президент Зеленський? Доброго вечора. Сьогодні в день не вельми людно було у штабі «Слуги народу». Більше людей тут зібралося вже привечір. Що ближче ставало до 20-ї, до завершення голосування і до оголошення екзитполів, то більше людей сюди приходило. Серед них і кандидати, народні депутати від цієї партії. І от яку інформацію вони озвучували. Зокрема, говорили про те, що хто посяде міністерські крісла, вже визначилися, тобто відомі ці кандидатури серед партії. Але, що правда, ці імена поки що не озвучують. І ось чому. Я хочу йти до Комітету національної безпеки та оборони. Там дуже багато чого треба змінювати. Нічого нового не треба видумувати. Була з нашими радниками іноземними. Працюємо кожного дня з міністром оборони паном Полтораком, да, з його заступниками над тим, які, як пріоритизувати. Правильно, дуже багато речей, які треба робити. І в них є напрацювання по законопроєктах, які як вони трактують як термінові. Як тільки хтось з'являється на арену як потенційний кандидат, його так сильно мочать. Ну і вже за кілька хвилин до 20-ї сюди приїхав Володимир Зеленський, щоб почути результати екзит-полів. Не був він здивований, з нашої суб'єктивної думки, тими результатами. Вони є прогнозованими, зокрема, якщо дивитися на соціологічні опитування, які проводились раніше. І зустріли ці результати вже доволі типово, як для цієї політичної сили, під конфеті, під аплодисменти, під вигуки. І що далі відбувалося і про що говорили, теж варто переповісти, адже ця партія є лідером за екзит-полами. Очевидно, що вона гратиме провідну роль у парламенті. Так от, повідомили про те, що зрештою таки внесуть закон про імпічмент президенту до Верховної Ради. Також наобіцяли взагалі доволі багато сьогодні впродовж вечора. Пообіцяли також, що до будуть позбавлені народні депутати недоторканності. Знайдуться на це голоси, не забракне їх. Уже повідомили, з ким готові єднатися у новому парламенті. Зокрема, це звучало з вуст самого Володимира Зеленського. З ким саме готова об'єднуватися в коаліцію партія «Слуга народу»? Дивімося. Наша ініціатива до пана Вакарчука була з самого початку моєї ще президентської кампанії. Тому ми, будь ласка, ми не можемо більше наполягати. У нас трішечки більше рейтинг, ніж у «Голосі». Але ми запрошуємо до розмови пана Вакарчука з задоволенням. Вакарчук прем'єр. Нове Вакарчук. Обличчя. Мені здається, що це питання з приводу прем'єр Вакарчук чи ні. Мені здається, це питання саме до Слави, тому що до Вакарчука. Тому що це велика відповідальність. І це повинен бути гуру економіки, який ніколи, як ми казали, ми хотіли, щоб ця людина ніколи не була в політиці. Отож, ми так впродовж вечора цього не почули конкретних імен тих, хто може посісти важливі посади в Україні, провідні посади в Україні вже з приходом нового парламенту. Це взагалі традиційно для Володимира Зеленського, адже ми пам'ятаємо, як він приходив до влади, як він готувався до виборів, коли ми не до кінця не розуміли навіть з ким він іде і з якими ідеями. От так продовжує цю традицію і «Слуга народу». Якщо говорити про коаліційну угоду, то її ще пишуть. Відсотків на 70, кажуть представники партії, і вона готова. Це буде якийсь такий опірний документ, але у процесі перемов з партнерами, які будуть готові війти в коаліцію з «Слугою народу», ця домовленість, цей документ може змінюватися. Щодо голосних імен, які є вже в політиці, чи залишаться вони при своїх посадах, чи здобудуть нові, маю на увазі, до прикладу, звучало запитання, чи може посісти прем'єрське крісло Юлія Тимошенко. Конкретної відповіді ми не почули. Натомість Зеленський зауважує,
зауважив, що він хоче бачити нове обличчя і першочергового економіста на цій посаді. Також питалися і про міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Чи може він залишитися при посаді? Адже ми знаємо, що певна взаємодія, зокрема, і повідомлення у ЗМІ про це було, відбувалося поміж Зеленським і Аваковим. Так от, на це питання теж конкретної відповіді не було. Зеленський зауважив, що варто дочекатися формування нового уряду, і це вже питання буде до прем'єр-міністра.